Пінкертон, нас, значить, іноземець. В Україні вирішили, що нам катастрофічно не вистачає майстрів пошукової справи. Готувати приватних детективів будуть в академічних класах. І дипломи видаватимуть, з'ясувала Наталя Набокова, і це без жодних жартів державного зразка. Диплом державного зразка, спеціалізація «Приватний детектив». Це не кадри з фільмів про місіс Марпл чи Еркюля Пуаро, а сьогоднішні реалії. Тепер мало неофіційно можна підглядати у замкову щілину, принаймні у цьому приватному виші. Ледь не Агата Крісті, чарівна брюнетка Ганна вивчає, як познайомитися зі злочинцем та розробити тактику детективного розшуку. Багато загадок необхідно розглядати поставлених. Аналітика, правопсихологія. Все це вивчатимуть майбутні нишпорки півтора року на базі бакалавру. Хотілося б мати таку інтуїцію, як у Шерлока Холмса. Ці кіношні образи, мабуть, і все, що знали про детективів у радянські часи. Вони як казино і стриптиз, тоді були дивиною. Наразі поле діяльності широке. Фахівець, який отримує диплом зі спеціалізацією помічник приватного детектива або приватний детектив, має право працювати приватним детективом. Це нонсенс, по-моєму, очередний. Портсигар 46-го року – не славетна люлька Холмса, але цей чоловік для України майже Шерлок. Олександр Тур'ян – засновник першого детективного агентства в Україні. Дипломам слідців не вірить. Частну структуру на практику, ну, візьмуть мальчикам на побігушках. Я беру сугубо розвідників, сищиків, офіцерів міліції. Постежити за кимось 12 годин від 100 до 200 доларів. Утримати всі контакти людини за мобільним номером – 400 ООО на місяць. За інформацію про коханого, жінки детективам заплатять і більше. Серйозні люди, які серйозно з розумінням відносяться до тебе, да? Не входять в твою ситуацію. Так вона знайшла кохання дитинства. У чоловікові жінка розчарувалась, але роботою детективів залишилась задоволена. Я підглянула у віконце і віддала інформацію про чоловіка дружині. Тобто це законно? Ну, тут як вона буде використана? Де межа дозволеного для детектива, не визначились і самі юристи-викладачі. Але від бажаючих вчитися вже нема відбою. Дуже багато наплив у нас декілька разів йде на заочну форму навчання. Люди, які вже зрілі, які мають досвід. Наталя Набокова, Дмитро Сапрунов, Дмитро Опанасенко. Новини 2+2.